Директорка історичного музею імені Дмитра Яворницького прокоментувала судові тяжби щодо свого призначення. Нагадаємо, рік тому Юлія Піщанська перемогла у конкурсі на керівника установи. Перемогу виборола у двох конкуренток – колишньої директорки закладу Надії Капустіної і очільниці будинку музею Дмитра Яворницького Яни Тимошенко. Остання позивалася до суду, мовляв, суперництво було нечесним, а рішення прийняли, незважаючи на порушення. 21 листопада 2019 року Дніпропетровський окружний адмінсуд задовольнив позов. Тепер Юлія Піщанська має залишити посаду, а на вакансію мусять оголосити новий конкурс. Утім, пані Юлія продовжує виконувати обов'язки, бо рішення суду, каже, на руках досі немає. Я дізналася про результат слухання в першій інстанції від свого адвоката. Якщо немає законного документу, який би вступив би в силу і скасовував мене на посаді директора, я продовжую виконувати свої обов'язки згідно з своїм контрактом, згідно зі своїми планами. Якщо далі буде призначено новий конкурс, ви будете брати участь? Ну так. На прес-конференції Юлія Піщанська коротко звітувала про результати роботи за рік. В історичному музеї збільшилася кількість відвідувачів, зросли прибутки від продажу квитків та оренди приміщень. Музей своїм коштом відремонтував 6 приміщень, почав випускати власну сувенірну продукцію і став більш адаптованим для маломобільних візитерів. Зараз установа долучається до соціальних проєктів, співпрацює з комерційними партнерами і проводить інтерактивні екскурсії. У планах на наступний рік – створити аудіогід, встановити 2 підйомники для людей з інвалідністю та відкрити музейну кав'ярню. Для цього треба вносити зміни до статуту закладу. У 2019-му Юлія Піщанська двічі вдавалася до такого кроку. Разом із тим вартість квитків до історичного музею зросла. Наразі вона становить 50 гривень для дорослих, 10 – для дітей.